В столиці відбулася презентація житлового кварталу Central Hills. Це перша в Україні колаборація девелоперів та митців. Закритий комплекс бізнес-класу – це 8 житлових будинків із розвиненою інфраструктурою, ТРЦ, спортивними майданчиками, закритим власним парком, дизайнерськими інтер'єрами, дитячими закладами і великою кількістю паркомість. З презентації повернулася і наша знімальна група. У Голосіївському районі столиці на 12 гектарах розпочалося будівництво житлового кварталу «Central Hills». Під час його проєктування особлива увага була приділена місцям загального користування. МОПи – це місця спільного користування. В останнє час вони користуються доволі таки сильною привлекательности для инвесторов, так как когда инвестор вкладывает свои деньги в жилье, он покупает не только квартиру, а условно стиль жизни, комфортное пребывание в самом МОПе. Сюди входять і дизайнерські холи з шедеврами українського мистецтва, вестибюлі, схожі на лобі-бари, і зручні кімнати для перемовин. Приміщення для охорони, теплий дизайн інтер'єра, швидкісні ліфти тощо. Тобто люди зможуть задовольняти свої потреби на території житлового комплексу. Я думаю, всі, хто цінує якість, хто цінує комфорт, хто цінує найвищі стандарти, це для них. Це буде місто у місті, де на закритій території розташуються інноваційні дитячі зони, садочки, школи, спортивні майданчики, фітнес-зал, ТРЦ та наземні і підземні паркінги. Визначити клас забудови та ціну за квадратний метр у житловому комплексі допомагали аналітики. Наше рішення, воно допомагає забудовнику самому занести той перелік критеріїв і динамічно розрахувати, змоделювати оцю рівноважну ціну ділянки, зважаючи на внесені параметри. Тобто забудовник сам має можливість внести усі ці параметри і переконатися, що його гіпотеза коректна чи не коректна. Унікальність концепції майбутнього житлового кварталу полягає у його наповненні сенсом. Компанія «Лев Девелопмент» створила колаборацію з митцями, аби прикрасити територію арт-об'єктами і вдихнути у нерухомість філософію. Залучаючи скульпторів, митців, архітекторів, які приносять свої ідеї, свої свіжі погляди, залучення міжнародного досвіду, дозволяє нашій компанії створювати дійсно висококласне житло, висококласні комплекси для проживання людей. Компанія обрала символом свого нового бізнес-проєкта – скульптуру сучасного українського митця. Робота увійшла до основи логотипу та буде прикрашати житловий комплекс. Це перша колаборація девелопера і скульптора. Скульптура називається «Роздуми», скульптура з авторської серії «Суф». Це авторська серія про нашу внутрішні, наші різні переживання. Наша спільна колаборація, вона унікальна, оскільки це вперше, коли публічний простір девелопмент-компанія запрошує арт-агенцію до співпраці. Вид з квартири буде на Дніпро та Печерські пагорби, тому акцент у квартирах буде зроблений на високі панорамні вікна, натуральний камінь та лаконічність ліній. Першу чергу «Central Hills» планують здати вже в експлуатацію у 2022 році.